Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Батько учениці Підліснянської школи Монастирського району Юрій Роман судиться з районним відділом освіти. Він не згідний з рішенням відділу освіти закрити цю школу. Перше судове засідання має відбутися 21 листопада, повідомив Юрій Роман. За словами начальниці районного відділу освіти Любові Николаїшин, навчання призупинили, бо у школі було 32 дітей і троє вчителів. Ми біля Підліснянської школи Монастирського району. Навчання в ній зараз призупинено. Двері на замку. Юрій Роман каже, в третьому класі цієї школи навчалась його дочка Катерина. Подала до суду, бо у нас закрили школу перед початком навчального року. Позиваємося на районну адміністрацію і на районну освіту, щоб суд скасував рішення відділу освіти, розпорядження і наказ адміністрації про закриття школи. Мар'яна Місюрак навчалась в п'ятому класі Підліснянської школи. Зараз їздить у школу в село Високе Монастирського району за 9 кілометрів від дому. Хотіла би вчитися тут. Тут краще. Тут рідне село. На бригади не їздила. Ну, в школі мало друзів, але деякі пішли, більшість вже. Голова батьківського комітету Наталія Луцан каже, 18 учнів цієї школи зараз навчаються в селі Горожанка за 3 кілометри від Підлісного. Доїжджають автобусом. 14 дітей батьки возять у Височанську школу. З початку вересня по 18 жовтня вони ніде не вчились. Ми приходили сюди в школу, трохи займалися вдома з дітьми, трохи в школі займалися з дітьми, батьки суто. Перших три тижні то навіть вчителі нам, як 30-го числа, сказали, що нам треба шукати вчителів. Ми були, знайшли деякі вчителі з Бурштина, приїжджала вчителька, займалася трохи з дітьми до трьох тижнів. Ярослав Куриш з Підлісного телефоном розповів, своїх двох дітей віддав на навчання в Горожанку. Тому що закрили школу, тому що там краще умови, краще школа, краще навчання. Так, як воно є. Наказ про тимчасове призупинення діяльності школи директорка Любов Місюрак отримала 23 серпня. Керівниці немає у селі, тому ми поспілкувалися телефоном. За її словами, документи та особові справи дітей зачинені в школі. 27 серпня комісія з відділу освіти не приїхала на їх передачу. Потім, ну, батьки вже знали до 30-го числа, поки прибули на сайту у школу, то батьки знали. Громада знала, що відповідно є такі документи. В 9 класі навчалося двоє учнів, 8 класу не було. Так, в 7 двоє. Так, двоє. 6 5 і 5 3. Так, 4 8, 3 4. Другий – 3 і перший – 5. У цій школі може навчатися 140 учнів. Минулого року було 32, розповіла начальниця відділу освіти Монастирської райдержадміністрації Любов Николаїшина. Питання закриття Підліснянської школи розглядалося вже протягом 3 років. В минулому навчальному році виникла така ситуація, що крім малої кількості дітей, у цій школі не було відповідних фахівців. Так склалося, що окремі вчителі навчали дітей з 6-7 предметів. Тому, щоб надати дітям якісну освіту, вирішили призупинити діяльність цієї школи. Якщо в районі в середньому 24 тисячі, то утримання однієї дитини Підліснянської школи – 47,5 тисячі гривень. Начальниця обласного управління освіти Оля Хома прокоментувала цю ситуацію так. Є ряд порушень, які відбувалися, а саме як керівником відділу освіти районної державної адміністрації, так і керівником навчального закладу. Перше, будь-який керівник, який керівником навчального закладу, є і діє як самостійна установа і самостійно приймає ті чи інші накази. Тобто керівник навчального закладу мав би після інформування про можливе закриття даного навчального закладу видати наказ про те, що педагогічні працівники і інші працівники, які працюють у даній установі, повідомлені про можливе вивільнення або зміни істотних умов праці. Наступне порушення, яке ми бачимо, і ми надавали відповідь відповідно цього порушення,
Це те, що відділ освіти звільнив директора навчального закладу, не запитавши з його, які дії він вчинив для того, щоб були, скажімо, переведені педагогічні працівники, повідомлений центр зайнятості, якщо неможливо працевлаштувати педагогічних та інших працівників. Разом з тим мав би запитатися, куди переведені діти, яким чином, який наказ виданий даним керівником цієї школи. Цього не відбулося, а керівник був звільнений. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Позов до суду чоловік подав 25 вересня. За словами Ольги Хоми, до початку цього навчального року на Тернопільщині призупинили навчання в 11 малокомплектних школах. Для шкіл 1-2 ступеня, як у Підлісному, малокомплектність – це менше 40 учнів. У ці хвилини 26 вчителів початкових класів з Тернопільщини складають перше незалежне тестування для педагогічних працівників. Тестування розпочалося об 11-й годині в 26-й школі Тернополя, повідомив відповідальний за тестування Юрій Шайнюк. Триватиме воно до 14-ї години. Перед тестуванням наша кореспондентка поспілкувалася з вчителями. Це педагог Тернопільської 29-ї школи Ольга Мочула. Іде складати незалежне тестування. Документи у вчительки перевіряє чергова. Пункту тестування – Наталія Смук. Мочула Ольга Васильівна, дуже приємно. І, будь ласка, ваш виклик. Лист виклик. Ольга Мочула 10 років працює вчителем початкових класів. Каже, дізналася про тестування із засобів масової інформації. Це, в першу чергу, підвищення моєї педагогічної майстерності і підвищення мого педагогічного рівня. Готувалася дуже ретельно. Це підготовка уроків, тому що були експерти. Також всю теорію повторила із школи, бо проходивши ЗНО пробне. Це мене надихнув мій чоловік. Він сказав, що я все зможу і що я обов'язково мушу взяти в цьому участь. Ольга Мочула заходить до кабінету, де відбуватиметься тестування. Учасники складають тестування у двох кабінетах. Біля входу їх зустрічають інструктори. Нагадаю, тестування – це пілотний проєкт Міністерства освіти і науки України. Положення про сертифікацію педагогічних працівників уряд затвердив 27 грудня 2018 року. Повний сюжет про це дивіться о 17-й годині. Зараз в Тернопільському міськрайонному суді слухають справу про вбивство кременецького активіста Віталія Ващенка. Вже допитали одного свідка, два свідки на суд не з'явилися, розповіла вдова загиблого Наталія Ващенко. За її словами, суд сьогодні має вирішити, як примусово викликати цих свідків на наступне засідання. Також сьогодні прийняли рішення, що на наступному засіданні ще раз опитають двох судмедекспертів. На судовому засіданні перебуває наша кореспондентка Любов Гадомська. Більше про це дивіться о 17-й годині. Нагадаю, вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Організатора вбивства Олександра Закутнього та одного з виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк. Їхній спільник Станіслав Бабенко мав відбувати покарання 4 роки. Усі засуджені, згідно з рішенням суду, мали сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого Наталії Ващенко. Обвинувачені подали апеляцію, справу направили на повторний розгляд до Тернопільського міськрайонного суду. Загалом відбулося більше 60 слухань у цій справі, каже Наталія Ващенко. Віталія Ващенка побили 26 травня 2016 року близько 23 години. За 3 години від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер в реанімаційному відділенні місцевої лікарні. Віталій Ващенко був депутатом Кременецької міської ради, керівником фракції громадського руху «Народний контроль». Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17:00.